Фірми базу. А як ви, якщо вона ж купила цю базу, а їй що гроші вернули? Ну, чи, справа, там були, чи там теж не там було? Ні, вони купили, гроші їм не вернули. Але вони мали певні борги там за земельні ці, і ми через суд, через районну раду, через сесії нам вдалося, що ми вийшли на ноль, одним словом, не повернули базу спорту. От, казав. І ну, різні бази, от ми проводимо деякі реконструкції. Мені приємно, що у 2010 році, коли я повернувся сюди, нам вдалося через Укрзалізницю, тоді був головоуправник Костюк Михайло Васильович, ну, підтримав також. Нам зробили реконструкцію повністю бази цієї, реконструкцію бази. Верховині? Верховині, так. І вона до сьогодні працює, і я хотів би сказати... А після того проводили там якісь ремонтні роботи на базі? Чи тільки от тоді в 10-му? Ні, тоді зробили, ми зараз ми робимо, вона трошки там, ну, є певні нюанси, але ми зараз робимо ремонтні роботи, я думаю, що нам вдасться повністю. Тут я хотів би віддати належне і Солов'ю Юрію Ігоровичу, який включився в підтримку, він тут сприяє нам. От. Я думаю, що нам вдасться зробити базу така, ну, відповідати сьогодення. І найголовніше, що там трампліни, які